Російський літак здійснив жорстку посадку в Вірменії. Під час приземлення в аеропорту Гюмрім пасажирський лайнер авіакомпанії «Побєда», який летів з Москви, зачепив хвостовою частиною злітно-посадкову смугу. На облавку було 173 пасажира. Ніхто не постраждав. Люди покинули літак у штатному режимі. В авіакомпанії пояснили, пошкодження отримала хвостова п'ята літака. Це гумовий наконечник із задньої частини повітряного судна, який встановлюється для захисту фюзеляжу.